У Слов'янську тепла, сонячна погода. Нарешті відчувається прихід весни. Втім, настрій напередодні міжнародного жіночого свята далеко не святковий. В душі не зовсім, із-за обстановки. А так, звісно, радуємося весні, сподіваємося, що все буде добре. Від усіх подій, відбуваючих, ні новогоднього не було, ні весеннього якось. Абсолютно. Не чувствується, тої свободи нет или какой-то уверенности в чем-то. Хотелось бы, чтобы намного лучше все было, спокойнее, чтобы не было этого всего, таких событий страшных. Тетяна Федотова з Дебальцевого пригадує, кожен рік відзначали це свято. Сьогодні мріє тільки про одне – повернутися додому. Хочеться додому і повернутися ніяк. Неізвісно, цілий наші дома чи не цілий. Говорять, люди туди в'їжджають і всі плачуть. Тому що нічого нету живого. П'ятирічний Микитка через побутові незручності часто хворіє. Хлопчик дуже любить малювати та ліпити з пластиліну. А ще йому подобаються фрукти. Я люблю банани їсти, апельсин і лимон. Родина Федотових вже 9-й місяць, так би мовити, мандрують. То волонтери допоможуть житлом та необхідними речами, то друзі. Ввечері сім'я поїде до них на Одещину, а поки чекають у спеціально відведеному для переселенців поїзді на вокзалі Слов'янська. Такі непрості життєві історії Оксана чує кожен день. Наразі, як і чимало жінок, вона займається благодійною діяльністю. Оксана – волонтер міжнародної гуманітарної організації. Влітку їй довелося покинути рідний Донецьк, домівку та роботу. Незважаючи на те, що сама жінка опинилася у скрутному становищі, вона прагне допомагати іншим. Тому що я бачу горе людей. І просто мимо цього невозможно пройти. Ми могли б, звісно, займатися чимось іншим, але зараз просто стільки людей, які нуждаються в захисті, які нуждаються хоч якоїсь допомоги. Дійсно, мимо цього невозможно просто пройти. Хочеться допомогти. Таке час, дійсно таке час, в якому... Время для того, щоб ми могли сплатитися, для того, щоб ми могли допомагати друг другу і поставити друг другу плечо. Разом з чоловіком вони винаймають квартиру у Слов'янську. Він також займається благодійною діяльністю у міжнародній організації. Грошей постійно бракує, втім жінку найбільше засмучують історії, які вона чує щодня. Як для мене, те, що у людина розрушений дім – це трагедія. Але найбільше, коли приходить муж з двома маленькими дітками і говорить, що у нього вбила жінку. Это ужасно. Очень трудно психологически видеть тех людей, которые приезжают сейчас, которые приезжали. Лишились родственников, многие лишились сыновей, мужей, жен. Это ужасно. На это невозможно смотреть без слез. Попри труднощі, Оксана не втрачає оптимізму і напередодні жіночого свята має весняний настрій і радіє кожному дню під мирним небом. По-весеннему на улице очень хочется, действительно, такого 8 марта, хочется пожелать женщинам мирного неба. Вы знаете, много лет назад моя бабушка постоянно мне говорила, самое главное, чтобы было мирное небо. Моя бабушка просто пережила войну, и для нее это было самое главное. Так вот, я хочу пожелать женщинам, всем женщинам нашей Украины мирного неба, и чтобы их близкие, их мужья, их сыновья были рядом с ними.